Пенс проти Трампа. Віце-президент адміністрації 45-го глави США сьогодні виступає проти свого колишнього шефа і критикує його, і бореться за можливість за рік замість Трампа балотуватися у президенти від республіканської партії. Але чим він інший? І які в нього погляди щодо України, Росії і нашої війни? Дмитро Онопченко готує серію портретів кандидатів у президенти Америки, і сьогодні його перший матеріал. Республіканці теж бувають різними. Мають різні погляди, різні переконання. І окрім Дональда Трампа, за можливість стати кандидатами в президенти США від партії і зійтися із Джо Байденом, зараз б'ються ще 10 політиків-республіканців. Трамп на виду, про них говорять менше. Трамп – лідер вподобань виборців. Але до голосування ще рік. Отже, варто придивитися до тих, хто може скласти йому конкуренцію, або навіть, ну, в житті все буває, отримати номінацію. І сьогодні мій перший такий портрет. Віце-президент часів Трампа, його критик і чинний кандидат в президенти Майк Пенс. Думаєте, всі республіканці проти допомоги Україні? Згодні, що всі однопартійці Трампа його підтримують? Щоб розвіяти ті стереотипи, а вони і в самій Америці є. Авторитетний аналітичний центр «Гудзонівський інститут» вирішив запросити на розмову із пресою одним за одним всіх кандидатів на президентське крісло. І першим став Майк Пенс. За свою кар'єру він був і юристом, і, здивуєтеся, журналістом, мав своє радіошоу та робив аналітичний тижневик на телеканалі у рідній Індіані. У 2000-му пішов у політику, став конгресменом і переобирався потім 6 разів, змінивши парламентське крісло лише на посаду губернатора свого штату. У 2016-му його помітив Трамп, запропонувавши разом балотуватися та посаду віце-президента у разі перемоги. Кандидату епатажному був потрібен спокійний та виважений напарник. Таки перемогли та навіть разом працювали, але зараз у Пенса вже не залишилося хороших слів ані про колишнього шефа, ані про конгресменів, які підтримують Трампа. Якщо ми дозволимо Путіну перемогти Україну, не сумніваюся, швидко настане день, коли російські війська перетнуть кордон країни НАТО. А це вимагатиме від наших збройних сил іти і битися згідно з 5-ю статтею Статуту Альянсу. А який меседж це відправить Китаю, крім зеленого світла для китайського вторгнення у Тайвань? Як будь-який республіканець, Пенс з усіх телеекранів критикує адміністрацію Байдена. Це те, що хочуть почути його виборці. Але для України ця критика скоріш корисна, адже спрямована вона на те, щоб прискорити поставки військової допомоги, а отже, мотивує адміністрацію діяти більш рішуче, щоб їх не було в чому звинувачувати опонентам. Чесно кажучи, американська адміністрація надто повільно надавала військову допомогу Україні. Це фактично сповільнило українську динаміку та дозволило Росії просунутися глибше. Призвело до того, що війна стала довшою, збільшилась її ціна, що вона у підсумку забере більше невинних життів. Але тим часом у Пекіні з великим інтересом спостерігають за війною в Україні, бо оцінюють, а який саме рівень агресії Захід ще терпітиме, бо у Китаю тут і власні плани, маю на увазі Тайвань. Тобто Пенс та інші, кого можна умовно віднести до стриманих республіканців, будують свою кампанію на необхідності стримати Китай від нової агресії. А для цього показово покарати Москву за її напад. Закликають і готові віддавати голоси за продовження фінансової допомоги Україні, оскільки в їхній логіці це в інтересах самої Америки. Нерішуча чи повільна політика щодо Східної Європи чи щодо російської агресії – це ж меседж, що Америка капітулює. Сигнал Китаю, що ми слабшаємо. І це, погодьтеся, зовсім інша риторика, ніж чуємо від Трампа та конгресменів, які на нього орієнтуються. До нього республіканці завжди були більш жорсткими, непримиренними, войовничими щодо Росії, ніж демократи. І коли зараз звучить, мовляв, прихід республіканської адміністрації став би проблемою для України, то приклад Пенса якраз показує, це не так. Не можна так узагальнювати. Справа не в партіях, а скоріше у персоналіях. Так, будемо відвертими, у самого по собі Майка Пенса, якби впевнено він не казав про майбутню перемогу. Матиму честь стати головнокомандувачем. Я з усім впораюсь.
поки не так і багато шансів виграти. Його рейтинг в межах 5%. Але для нас із вами він, як претендент на президентське крісло, скоріше цікавий як людина, завдяки якій можна зрозуміти настрої в політичній еліті Америки. У тій заявочній промові у Гудзонівському інституті він уникав багато хвалити Україну, щоб не провокувати незадоволення консервативної частини виборців, але чітко казав про необхідність стримати Росію, для чого потрібна непохитна і безперервна підтримка Києва. І коли Пенса і таких кандидатів, як він, слухають виборці, це формує настрої, формує громадську думку. А до неї у виборчий рік у Штатах дослухатимуться максимально серйозно. Саме вона у підсумку визначатиме і риторику топ-політиків, і їхні рішення, і те, хто восени 2024-го таки отримає контроль над Білим домом. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».